питання переформатування уряду, я думаю, має стояти в одній площині. Якщо людина має можливість і справляється на своїй посаді міністра і виконує функції, які від нього вимагає український народ, він має там працювати. Якщо не справляється, має прийти інша людина. Але, знову ж таки, не тому, що вона є членом якоїсь партії, кумом, сватом, братом, когось із керівництва держави, а тому, що ця людина знає, як на цій посаді працювати і може це довести ще на стадії кандидатури, для того, щоб ми відповідальні прийняли рішення доручити цьому кандидату працювати на посаду міністра. Лише в цих категоріях, я бачу, ми маємо право призначати будь-якого керівника в державі. Всі інші категорії сьогодні, коли у нас катастрофа в плані економіки, в плані війни, в плані соціальних питань, пов'язаних між собою, ми не можемо дозволити собі гратися. Ми маємо приймати виключно відповідальні рішення.